А от знищення цієї переправи фактично затиснено у котлі самих загарбників у тимчасово окупованому обласному центрі. При цьому плече постачання окупаційних військ до Херсонського групування збільшиться на 126 кілометрів. Наочне підтвердження цьому з'явилося у твіттер-аккаунті. Василь Стус, його автор, журналіст Богдан Мірошников, показав на карті шлях об'їзду через найближче до Антонівського міст через Дніпро у Новій Каховці. І дійшов висновку, з яким ми цілком згодні. Такий гак просто знищить логістику. Расистів.